в Згоранах такий фестиваль, А може й на базарі були? Була. Людочки, кажуть, яйця в ціні. У ціні Людкової я спродалася. На мене, Людкове, таке лихо, 12 курок жодного яйця нема. Людочки, на все воля Божа, мене житної курки 12 яєць щодень. А що мені курника шкода? Люди милий. Чуєш, кумо, а як же то ти живеш? А, Людкове, живу. Маю такого п'янюгу. Туди що робила? А їздила до баби знахарки. Наварила вона мені того зілля. Каже, тільки перші півні заспівають, дай. Пособило? А я проспала. І що? А дала, як другі заспівали. То мій волоцюга 3 дні не прочинався, а я його падлюку на мотузкові Прип'яла? І прип'яла. Так? Так. А які мужики тобі наравні? Ні. Та й знаєте, Людочки, покладу до себе, стотиться. Покладу під себе, давиться. Покладу збоку, телевізора дивиться. Покладу з другого боку, плаче. Кажу, чого плачеш? Бо, каже, телевізора не бачу. Але нам таки добре жити в селі.